Літературна студія «Бистрінь» живе своїм творчим життям, як і раніше. Певно, що є якісь зміни в зв'язку з тим, що нас покинув багатолітній керівник, але він живе в нашому серці, в нашій пам'яті. Приходять, звісно, нові люди. І хтось знаходить у творчості віддушину, хтось розраду знаходить, а хтось просто не може без цього жити. Є окремі учасники, які беруть участь у різних заходах, різних об'єднаннях, зокрема, всеукраїнських літературних об'єднаннях, і беруть участь у конкурсах, фестивалях. І я думаю, що якщо ми будемо зберігати той досвід, який передавався нам від, в тому числі від Нестора Івановича Чера, і до всіх, ну, на жаль, вже є такі, що нас покинули, але ми це бережемо у своїй, скажімо, такій родинній пам'яті, бо це літературна студія, ми її називаємо «Літературна родина». І продовжуємо йти далі, приходять нові учасники, молоді, на жаль, не так часто приходять, але це завжди так було, бо вони потім роз'їжджаються на навчання. Але думаю, що якщо ми будемо вірити в свої сили, якщо будемо продовжувати так іти, то все буде тільки як найкраще. Всім шанувальникам поезії хотів би подарувати свої поетичні рядки. Ніби манія. Ніби немає причалів у океані зі стін. Нас ніби звідтам вивчали в лабораторії тлінь. Ніби ми носимо німби, ніби гранати кільце. Ніби всі підписались на це. Творчість – релігія ніби. Ми її ніби жерці. Неба годуємось хлібом і журавлями в руці. Ось я одним ось це пишу. Звете його ви пером. Та не відмовлюсь від миші, щоб цифрувати ряд ком. Ні, не забув я про ніби, а про не ніби забув. Створюю всесвіт. Мені би з ніби зірвати табу. Очі в кредит. У день очей я зичив у орла. Вночі в сови чи в кішки, як самоту пив із горла, пегаса брав за вішки. Я бачив те, що зрячим зрити зась, я чув нечутне. В спекотні дні у мені росла гроза, стихії сутність. І квітами вдивлявся у вас, і дивився камінням. Мої зіниці у словах зійшли насінням, і зору виросли поля мільйонноокі, щоб глас всевидящий земля пізнала спокій. Бо ми подивимося всі очима тими, коли осліпли в небесі, то біг із ними. Ми зором будем стерегти весь край до краю, сліпих не будемо вести до псевдораю. Ми їм позичимо очей, якщо захочуть. Чи правді глянути очей посміють в очі? В усіх очей я позичав, сіркаш не зичив. Вже маю очі й на плечах, три на обличчі. Ми разом віддамо кредит своїм прозрінням. Рядки ці погляду сліди і нове насіння. Доля зуба, диптих. Я вирваний кимось зуб, який болить сам по собі, бо вже нічий, позащелепний. Мене проміняли на золотий. Ось я у мишачій норі давно списаного на сміттєзвалище світу. Тут мені й місце, так мені й треба. Бо гляньте, що я натворив на попередньо наступних сторінках книги без початку і кінця. Вірш другий. Вам ніколи не вирвати мій корінь, хоч мене давно депортували з раю усмішки. Я залишу його вам, аби боліло одній на всіх голові. Бо пам'ять живе лише коли болить, бо вона високовольтна лінія голосу. Зуби мудрості цураються мене, зуба безуму. Бо всі розуми поїли, я ж голодом ситий. Ви замінили мене зубним протезом. Так можна пхати до рота все, що завгодно.
так можна ігнорувати карієс. Але я завжди вам болітиму і не дам вам забути про всі вибиті зуби. Поки Всевишній стоматолог не запломбує всі наші чорні діри.